У відео обговорюємо нові деталі про законопроект 8401, яким повертають касові апарати та перевірки. А також обговоримо зміни, які сталися із фінансовим моніторингом. Додивляйтесь до кінця, щоб бути в курсі актуальних змін. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати повністю безкоштовні юридичні консультації. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете на відео. Зараз законопроект 8401 перебуває у активному допрацюванні. Який текст закону ми побачимо в кінцевому варіанті, поки насправді до кінця невідомо. Але поступово з'являються коментарі учасників процесу розробки законопроекту, і саме ці коментарі ми можемо обговорити, щоб розуміти, а чого взагалі ми очікуємо. Нагадаю, що слідкувати за рухом законопроекту 8401 ми можемо на офіційному сайті Верховної Ради. Наприклад, зараз можна побачити, що законопроект перебуває в статусі підготовки до другого читання, далі буде голосування і набрання чинності. Посилання на сайт Верховної Ради залишу в своєму телеграм-каналі, щоб ви могли мати перше джерело і слідкувати за його рухом. Чого взагалі ми очікуємо від законопроекту 8401? Це, в першу чергу, повернення до воєнних податкових правил та воєнних норм. Фундаментально, що введе законопроект 8401, це повернення строків позовної давності. Ми звикли, що строк давності 3 роки, тобто після подачі звіту чи вчинення операції проходить 3 роки, і ми забуваємо про це, а податкова це не може перевіряти. Починаючи з карантину, а точніше з березня 2020 року, це правило насправді не працює, оскільки строки позовної давності були зупинені разом з перевірками. Зараз, коли їх відновлять, нарешті відлік 3 роки почне рухатися. До речі, на каналі нещодавно в іншому ролику я розповідав, як порахувати строки давності у зв'язку із паузою, карантину та воєнного стану, тому якщо комусь цікаво, можете переглянути. Планова дата набрання чинності законом – 1 серпня. Насправді, попередньо очікувалося, що закон запрацює з 1 липня, але ця дата перенесена через те, що закон не встигає чисто фізично доопрацювати, і тому дату змістили на 1 серпня. Більше того, не факт, що всі пільги скасують саме з 1 серпня, деякі можуть відтермінувати іще на пізніший час, але відповідь на це питання буде остаточно відома тільки тоді, коли закон проголосують і його буде публічно вже можливо прочитати. Також, як я послідовно вам казав у своїх роликах протягом дії всього воєнного стану, штрафів за РРО не буде. Тепер це публічно оголосили і у податковому та митному комітеті Верховної Ради, що в законопроект 8401 буде включена норма, яка звільнятиме за всі порушення вчинені з РРО з початку воєнного стану і до 1 серпня. Звичайно, ми поки не бачили фінальної норми закону, тому рано радіти. Але позитивні тенденції однозначно є. Наголошую, що не треба забувати, що закон про РРО не лише зупинив штрафи під час дії воєнного стану за порушення з касовим апаратом, а також він і зупинив штрафи за відсутність обліку товарів для ФОП. Тобто ті ФОПи, які торгують ризиковою групою товарів, могли не вести облік. Але зараз підприємці, які продають техніку, ювелірку чи ліки, або працюють на загальній системі оподаткування, або ж є платниками ПДВ, будуть зобов'язані з 1 серпня знову почати вести облік товарів. Хочу закцентувати вашу і додаткову увагу на тому, що з 1 серпня повертається РРО не для всіх. Лише для тих, хто приймає платежі, які прирівнюються згідно закону до розрахункових операцій. Типовими розрахунковими операціями згідно закону є в першу чергу приймання готівки від клієнтів чи від посередників типу поштових операторів, приймання від клієнтів оплати через еквайринг чи посттермінал, в тому числі через Evopay, який приймає платежі на популярних маркетплейсах. Це треба фіскалізувати. І також розрахунковою операцією є приймання від клієнтів оплати на ключ-карту. Також пільгу по РРО обіцяють залишити і для тих регіонів, в яких ведуться активні бойові дії. Там можна буде працювати без каси. Законопроект 8401 має намір скасувати спецгрупу 2% єдиного податку. Вона насправді непогано себе зарекомендувала в певних сферах бізнесу, проте з максимально високою ймовірністю її вже не буде з 1 серпня. І також обіцяють вирішити проблемні питання переходу із 2% на інші групи чи системи оподаткування. Це мають врегулювати більш конкретніше, тому що станом на сьогодні, якщо ви були на загальній системі оподаткування, з якої перейшли на 2% і хочете з 2% перейти на спрощенку, наприклад, другу чи третю групу, такої можливості немає. Тільки корекція в законі може таку можливість надати, очікуємо, що вона буде в 8401.
Також повертають і податкові перевірки, але все ж таки не для всіх, як це обіцяли спочатку, а для підприємців, які є на загальній системі оподаткування та третій групі. ФОПи на першій та другій групах будуть мати виключення і їх перевіряти не зможуть в межах документальної перевірки. Нагадаю, що повертають саме документальні перевірки, оскільки фактична перевірка, а також камеральна перевірка, тобто коли інспектор може перевірити вас у себе по базі даних в кабінеті, або може прийти на вашу точку торгівлі і перевірити ваш операційний день, ці перевірки ще повернули з літа минулого року, вони діють без обмежень. Обіцяють вирішити також проблему з технічним боргом, який висить в багатьох ФОПів на першій та другій групі. Тобто ФОП на першій та другій групі мають право зараз поки що не платити єдиний податок, але борг в них все одно по цьому податку росте, і в податковій навіть погрожують, що будуть таких ФОПів штрафувати та накладати арешти і роблять тому подібні речі, але вони грубо зловживають законодавством. Законопроект 8401 має остаточно списати ці борги. Поки що акуратний оптимізм є, чекаємо кінцевої редакції закону і будемо бачити, що ж все ж таки приймуть. Проте звільнення для сплати єдиного податку ФОПів на першій, другій групі, а також на інших групах стосовно ЄСВ, вже більше працювати не буде. Водночас, якщо ФОП має адресу реєстрації на території, де ведуться активні бойові дії, то цю пільгу все ж таки і по ЄСВ, і по єдиному податку залишать. Нагадаю, що це лише концепція, яка діє на сьогоднішній момент, а концепції, як відомо, завжди можуть міняти. І поки закон не буде прийнято та опубліковано, ми не будемо бачити його остаточну редакцію, а отже не будемо знати на 100%. Але знову ж таки, на 90% впевнений, що саме таким закон і буде, а якщо щось буде мінятися, обов'язково розповім і на YouTube-каналі, і в Телеграмі. Крім бомби у вигляді законопроекту 8401, яка є публічною, для бізнесу закладають і непомітні зміни, і відбуваються вони у сфері фінансового моніторингу. Напевно, всі пам'ятають нашумівший лист НБУ від 5 червня, який, в принципі, нічого не змінив, але важливо, що підняв у суспільстві важливе питання. А саме нагадав, що дійсно банки та фінансові організації зобов'язані проводити фінансовий моніторинг у своїх клієнтів. В межах цього фінансового моніторингу банки та фінансові організації можуть дізнаватися у клієнтів два ключових питання. По-перше, чи законна їхня діяльність, а по-друге, чи ті гроші, які вони отримують, законно вони їх отримують та вони оподатковані. Щоб отримати відповіді на ці питання, банк може запитувати і первинні документи, і документи про те, чи є наймані працівники, документи на оренду офісу чи складу, та й, в принципі, будь-які документи, які підтверджують діяльність. Якщо такі документи банку чи фінансовій організації не надати, то вони за своїм суб'єктивним рішенням можуть відмовитись від обслуговування вас як клієнта і, відповідно, повернутися назад в цю організацію через закон чи через суд фактично неможливо, тому що такого інструменту нема. Тому однозначно треба старатися показати свій бізнес з максимально прозорої точки зору, навіть якщо в деяких моментах закон дозволяє не вести первинні документи, їх все одно по можливості бажано збирати, тому що фінансовий моніторинг може про це запитати, а якщо ви не надасте, то просто не дасть можливість отримати платіж за продані вами товари. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на моє наступне відео, в якому я детально розповів, за який строк зможе перевіряти податково після відновлення перевірок. Показав детальний розрахунок, тому це відео вам буде точно корисне. Побачимось в наступному ролику.